Від шкарпеток до старлінків. Дніпровські підприємці від початку Великої війни забезпечують армію. Добродії об'єдналися і створили організацію «Українці разом» на зв'язку з військовими 24/7. Як знайшли один одного та чому ними пишається головний розвідник Кирило Буданов, зараз розповімо. Коли почалась війна, нам нічого не залишилось зробити. Ми там почали совуватися по різним фондам, ми хотіли допомогти. Потом, когда я понял, что у меня у самого большая аудитория, и мы можем отдельно как бы сами организовать хаб помощи. Так згадує про початок волонтерської діяльності один із благодійників організації «Українці разом» Олександр. Хлопці та дівчата до Великої війни були незнайомі. Їх об'єднало бажання допомагати людям. До них потрапило, коли сталася трагедія на Перемозі. Коли ракета влучила, так склалося, почала допомагати збирати ковдри. І так мене ця засосало мене до них. Ось до цього я не знала цих людей зовсім. Ксенія, Анастасія та Олександр – лише частинка їхньої великої команди. Повний склад – 50 людей. Перших днів волонтерства благодійники стали справжніми друзями. І не тільки. У нас прийшли ребята за допомогою з Харкова. Дівчинка була беременна, вона залишилася нам допомагати, видавати допомогу. Родився дитина, і ми стали хресними цього дитина. Це окрема історія. К Олександру прийшла дівчинка, теж на волонтерку допомагати, і вони розписалися. Працюють волонтери 24/7. Збирають амуніцію, дрони, старлінки на фронт, речі та харчі переселенцям. У нас по початку війни, скажу так, було таке, що ми ж і приймали людей, які евакуювали з Харкова, Маріуполя. Тобто, хто хотів, хто бачив, що от у нас не хватає банально рук, щоб там розгружати, грузити, банальні речі. Тобто вони залишилися і разом з нами допомагали. На передовій волонтери – часті гості. Звідти теж вертаються не з пустими руками. Везуть залишки російських подарунків, аби віддати їх за донат. А кошти витратити на потреби захисників. Ми постійно просимо, кажу, ребята, головне, щоб це було не взривоопасно, щоб це можна було за донат, сувенір, люди різні бувають. Приходить чоловік і дає суму грошей на закупку берці, амуніція для хлопців, хочеться його якось відблагодарити. І коли ти таке подариш, вони прям взагалі очі загораються, всі раді, доволі. На стіні офісу волонтерів прапори з підписами військових та десятки подяк. Серед них скромно висить подяка від голови розвідки Кирила Буданова. Волонтери цим не вихваляються, кажуть, мовчки роблять своє діло, а інші це помічають. Їм піаритися ніколи. Мы всегда реагируем на просьбы. У нас не бывает чужих бригад, то есть все бригады, независимо какая это область, регион, они все наши. Зараз волонтери допомагають матусям з дітьми з Краматорська. Возять туди продукти, дитяче харчування, засоби гігієни. Роблять все, аби підтримати людей у біді. Та кажуть, як тільки відправлять цей гуманітарний вантаж, одразу збиратимуть інший. У мене є діти. Я представляю, что если бы я была не такая, как я, то мне нужна была бы помощь. Поэтому все примирается всегда на себя. А вдруг получилось бы, что я бы так оказалась, и поэтому хочется помочь. Більшість волонтерів – підприємці, є й менеджери, судово-медичні експерти та продавці. Кожен вільний день вони у волонтерському центрі. А це все сьогодні у мене вихідний день, свій вихідний день допомагаю дівчатам. Як країну піднімаємо, а отже разом тільки ми можемо до перемоги дійти. Кожен українець має вкласти свою лепту в перемогу, розумієте? Якщо ми будемо сидіти на дивані і чекати, ми нічого не дочекаємося. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».